Вищий антикорупційний суд обирав запобіжні заходи голові облради та заступнику начальника обласної військової адміністрації, яких підозрюють у вимаганні хабара. 99 зачинених та 146 неготових укриттів виявили під час перевірки поліцейські та рятувальники. Що робити, якщо вкусив кліш, та у яких парках Тернополя найбільше цих комах, розповіли в обласному центрі контролю хвороб. Голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка триматимуть під вартою. Такий запобіжний захід обрав йому Вищий антикорупційний суд. Він буде під вартою 60 діб, якщо не внесе заставу 805 тисяч 200 гривень. Михайло Головко – один з трьох підозрюваних у вимаганні хабара у підприємця. Йдеться про понад 2 мільйони гривень. Інші підозрювані – заступники голови обласної військової адміністрації Ігор Дем'янчук та Ігор Гайдук. Ігор Дем'янчук також буде під вартою 60 діб або внесе заставу 805 тисяч 200 гривень. На театральному майдані у Тернополі зібралися представники влади, військові, правоохоронці, нацгвардійці та жителі міста. Наша конституція прописує всі наші права, всі наші обов'язки, і ми всі маємо старатися з кожним днем перевищувати себе і йти разом до перемоги. Священнослужителі запрошують учасників заходу до спільної молитви. Сьогодні будемо просити Господа Бога перемоги України, в яку ми віримо і яка настане. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, визволи нас від лукавого. Хвилиною мовчання учасники заходу вшановують пам'ять загиблих за незалежність нашої держави. Представники влади, військові, тернополяни кладуть квіти до підніжжя монументу Незалежності України. Під час урочистостей відзнаки заслужіння народу України та сумлінне виконання службових обов'язків отримують військові, правоохоронці, рятувальники, нацгвардійці. Виконуючи свої обов'язки про охорону громадського порядку в місті Тернополя, недопущення правопорушень. Таким чином ми забезпечуємо безпеку і опікуємося тернополянами. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Ми звернулися до начальника обласної військової адміністрації Володимира Труша, щоб отримати коментар щодо того, чи будуть у нього нові заступники. З березня місяця, відколи вони не мають трудових відносин, не працюють вода, ми якось працюємо, і будуть вакантні посади, вони на сьогоднішній день теж є. З березня місяця, відповідно, з березня 2023 року, ми не оголосили конкурсу. Чому? Тому що справляється з тою роботою, з тим об'ємом, та тільки заступники, які є зараз, і я працюю. Так, стало працювати важче, тому що більше затягуємо на себе, тобто роботи, більше включаємося. Але сьогодні такий час, що я вважаю, що це можливо зробити. Якщо буде необхідність, будуть відповідно брати інші заступники. На запитання, де служать заступники, яких затримали за вимагання хабарів, відповів. 105-й бригаді територіальної оборони, а саме ви можете звернутися за коментарями, тому що я не знаю, чи я маю право зголошити, де вони були учасниками бойових дій. Ми направили запит до керівництва 105-ї окремої бригади територіальної оборони, щоб з'ясувати, де служать затримані заступники. Відповідь чекаємо. 1649 укриттів перевірили на Тернопільщині. Про це під час брифінгу розповів начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. За його словами, це робили працівники громад, сільських та селищних рад, поліцейські та рятувальники. За результатами перевірок ми з 2 по 8 обстежили всі 100%, а це 1649 укриттів. За результатами цих перевірок було визнано 1404 укриття готовими до використання за призначенням, що становить 85%. Непридатними до укривання населення було визнано 245 споруд, що становило 15%. Як розповів начальник пожежно-рятувальної служби області, з 15% непридатних укриттів 99 були зачиненими та 146 – неготовими до використання. Ми проводимо і превентивні заходи, в тому числі і роз'яснюємо роботу по укриттям. Якщо громадяни виявляють закриті укриття, укриття, які використовуються за непризначенням, а саме там можуть розпиватися спиртні напої,
знаходяться сторонні особи, відразу повідомляти телефон 102. Начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш розповів, що електронна карта укриттів буде змінена. Непридатні приміщення будуть видалені з переліку. Є ряд укриттів, які вважаються укриттями, але вони небезпечні для того, щоб люди знаходились там. Тобто вони несуть безпеку, а навпаки небезпеку. Зараз буде проводитися робота, також прокуратурі дано завдання, прокуратура може звертатися до суду в інтересах держави щодо виконання рішень Ради оборони, а також відповідно виконання всіх ремонтних робіт. Працівникам громади доручено повторно створити комісії та знову перевірити 99 укриттів, які під час попередніх перевірок були зачинені. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Саме більше це загрозу становить для людини самка, яка п'є кров, от вона в нас є. Фахівці Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб методом темнопольної мікроскопії досліджують кліщів. Ці кліщі сюди принесли люди після укусів, щоб виявити, чи інфіковані вони чи ні. Тут проводиться вскриття кліща, вміст його кишечнику розводять в фізіологічному розчині, далі передають лікарю, який дивиться під мікроскопом і шукає мікроорганізмів, подібних до борелій. Тривалість дослідження десь до години, то в той день, як людина здала, вона отримує результат. За минулий тиждень було 85 звернень людей з укусами кліщів, каже головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Принесли нам жителі нашої області кліщі на дослідження. До 20% кліщі є заражені бореліями. А саме ця хвороба якраз має небезпеку в тому, що спочатку людина не надає значення ніякого, що її вкусив кліщ, але розвивається хвороба вже навіть через рік, через два, через три може бути хвороба Лайма, яка несе великі наслідки. Це і пораження центральної нервової системи, і це і суглоби, і хвороба Лайма спричиняє розвитку інвалідності. Якщо комаха перебувала в тілі людини до 18 годин, ймовірність інфікування низька, каже лікар-епідеміолог Володимир Паничев. Чим довший період присмоктування кліща, тим зростає ризик того, що кліщ за цей період встигає передати патоген, який є в ньому, людині. За словами Володимира Паничева, щоб зменшити кількість кліщів, у парках проводять акарицидні заходи. Це оприскування хімічними речовинами. Епідеміолог каже, найменше кліщів у парку Шевченка. Один кліщ на 2 кілометри. Завдяки чому? Ми ж всі виявляємо стан парку Шевченка. Так? Це доглянута територія. Там проводяться заходи знищення кліщів. А найбільше кліщів у парку здоров'я, каже Володимир Паничев. Там, на жаль, є певна чисельність гризунів. Там, на жаль, є певне число бездомних тварин. Вони всі є годувальниками кліщів. У випадку укусу кліща треба звернутися у травмпункт, каже заступниця гендиректора обласного центру контролю хвороб Юлія Кравчук. Далі, за її словами, треба принести кліща на дослідження. Також людина може перевіритися, навіть якщо укус був кілька місяців чи років тому. Оксана Максимлюк, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. 70 тисяч гривень загубив у маршрутці 74-річний тернополянин Євген Пижук. За його словами, їх перед цим зняв з банківського рахунку. Каже про те, що немає сумки з грошима, зрозумів, коли вийшов з транспорту. Оказалося, що я залишив в маршрутці барсетку. Ну, я був, звичайно, в шоці. Я пройшов чуть-чуть, побачив поліцейських. Ну, думаю, що я буду до них підходити. А потім таки вернувся і підійшов. У барсетці були також документи та мобільний телефон тернополянина. Поліцейські дізналися номер маршрутки, якою їхав пенсіонер, розповідає старша дільнична офіцерка поліції Мар'яна Масик. Даний чоловік вказав номер телефона. В подальшому, на який я зателефонувала, трубку підняв невідомий чоловік, який представився водієм маршрутного таксі. Водій повідомив, що сумку знайшов у салоні маршрутки та погодився її повернути. Поліцейські разом з пенсіонером поїхали, щоб забрати речі. Дуже вдячний. Дякую, що в нас такі гарні дівчата поліцейські. І дай Бог, щоб вони були здорові і нам миру й перемоги. Художні роботи, написані пораненими захисниками, представили на виставці «Воїни світла» у міській лікарні номер 3. Серед робіт, представлених на виставці, малюнки військового Володимира Артамонова. Розповідає, раніше малював лише в школі. Ти відволікаєшся і ти знаходишся в якомусь другому вимірі.
трошки казково, але ну так воно і є. І воно все легко виходить. Коли перший раз прийшли на щодо того, щоб пересувати, я так ніякося не хотів. Ну, це удобно, це зручно. Але потім, коли перший раз помалював, мені сподобалось, і по можливості я ще два рази ходив. Організаторка виставки Олена Хмельницька розповіла, як проводили арт-терапію та як вона впливає на воїнів. Багато хлопців, хто починав ще взимку, вони настільки захопилися цим, що вже знаходячись вдома, вони продовжують малювати. Виставка триватиме тиждень. Загалом представили 60 робіт воїнів. Також є фотороботи організаторки, які вона створювала під час майстер-класів з малювання для бійців. Ці майстер-класи проводив тернопільський художник Рустам Давлетов. Каже, почав це робити на прохання Олени. Спочатку було дійсно незвично, тому що я не знав, як облаштувати мольберт, як підлаштувати, тому що перший хлопець був лежачий, і ми з ним малювали в положенні лежачі. Вони такі ж самі люди, як і ми. В плані сміливості подачі фарб, можливо, навіть і більше сміливіші. Майстер-класи робили за гроші арт-студії, каже Рустам Давлетов. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. З уявним суперником боксуєш. Можна пропрацьовувати всякі фішечки, то, що ти хочеш, наприклад, робити в рингу. Можна напрацьовувати різні удари. Бій з тінню. Так називається вправа, яку виконує 12-річна школярка з Тернополя Олександра Черевата. Вона готується до чемпіонату Європи з боксу, тому щодня тренується в спортзалі. Це вправа як для спарингу, щоб вміти добре рухатися на ногах, для концентрації. Це вправа з м'ячиком. Далі безперервна вправа зі скакалкою впродовж 3 хвилин. Щоб були сильні ноги. Для дихавки, щоб була витривалість ринку. Після відпрацювання ударів на боксерській груші Олександра Черевата працює з тренером Володимиром Шнуровським. Впродовж останніх 3 років він готує спортсменку до змагань. Каже, вже є програма, за якою готуватимуться до чемпіонату Європи. Тренування кожного дня, а буває, що і по 2 рази на день. От зараз, наприклад, з понеділка перед навчально-тренувальним збором з загальної фізичної підготовки. Ми, наприклад, тиждень будемо працювати над школою боксу, над техніко-тактичними діями. Тобто більше буде роботи в парах. Це така справа. А вже потім після навчально-тренувального збору з загальної фізичної підготовки вона вернеться. Далі будемо працювати над школою боксу. І вже тоді останній завершальний збір. І тоді поїздка вже на чемпіонат Європи. Будемо надіятися, що Саша вернеться чемпіонкою. А це кадри поєдинку на чемпіонаті України з боксу, де Олександра стала чемпіонкою у ваговій категорії до 38 кілограмів. Привітати Олександру з перемогою прийшов президент обласної федерації боксу Євген Степанов. У нас традиційно всім спортсменам, які виборували перші місця в чемпіонаті України, чи стали призерами Європи, ми від федерації вручаємо таку золоту перчатку, яка мала би бути символом і, будемо казати, таким тернопільським оберігом, бо це тільки в нашій федерації так робиться, яка би провадила її до перемоги. І хто має чи носить на грудях таку перчатку, значить це однозначно чемпіон України і однозначно вихованець нашої тернопільської федерації. Дякую тобі велике за твою Дякую. Працю. Дякую. Дякую тобі, сонечко. Давай, хай тобі Бог допомагає, отаку тобі перчаточку золоту будеш вдівати в школу. Для мене це неочікувано, і ну, це, не знаю, це якийсь як оберіг. Я дуже дякую. З 3,5 років ми з татом йдемо до поставленої мети разом з тренером, все нам, йдемо до олімпійського золота. Тренування в основному проводяться важко, тяжко, але щоб на змаганнях вийти і показати просто свій клас. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.